Рома, вставай. Вставай. Просыпайся. Даник, вставай. Раз. Вставай, вставай, вставай. Уже время. Все, давай умиваемся и чистим зубы, и йдемо снідати. О 6.30 ранку розпочинається день багатодітної мати Інни Незоли. Поки діти прокидаються, вона готує сніданок. Давіть, ти какао будеш? Мама, сідай какао. Сідай, сідай, какао будь. Інна разом зі своїм чоловіком Олексієм виховують сімох дітей. У родині дві доньки та п'ять синів. Старші 17, а найменші – 2. 8 дітей снідають, вони йдуть на онлайн-уроки в 8:30. Я тут прибираю, мию, готую обід, потім діти йдуть обідати. Пообідали, хто йде далі навчатися, хто йде на гуртки. В 5 починають робити уроки, в 6 ми вечеряємо. Ну і потім знову дороблюємо уроки, лягаємо спати в 9-10. Ана, ісент спорт. Я з моїм братом сплю в кімнаті. В нас кожному є свій ноутбук, і ми навчаємось з різних гаджетів. У вас багато, чи бувають якісь суперечки тощо, чи дружно живете? Ну, по-різному. Буваємо, соримось, буваємо добре. Четверо дітей з родини навчаються в музичній школі. Там опановують домбру, фортепіано та гітару. Я, коли був підлітком, то я якби, більш так до музики мене цікавило, от ці всі речі, там настройки, гітари, там обладнання музикальне таке. Я їм запропонував, дехто пішли в музичну школу. Подобається їх розвивати. Мені подобається, що вони чимось займаються, що вони більше часу зайняті чимось, щоб я так зробила, щоб вони менше було вільного часу для телефону, бо і так вони в ньому багато сидять. Я хочу, щоб вони були освічені. На англійську ходять, потім на музику. Інна Незола розповідає, і сама виросла в багатодітній родині. Має 12 братів та сестер. Зізнається, найважче, коли діти маленькі, і кожному треба приділити увагу. Втім, завжди може розраховувати на старшу доньку, яка допомагає у всьому. Старша дочка може вже приготувати їжу. А коли маленькі були діти, нам допомагали батьки. Вони або водили на гурток, або залишалися з дітками грудними, а я вела на гурток. Ну, звичайно, фінансів, скільки їх не було, їх завжди не вистачає. То якби буває складнувато. Коли я вдома, я допомагаю дружині. Ну, в нас немає такого, що це твоя праця, це моя. Цьогоріч наказом президента України Інні Незолі присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Це був для мене так, сюрприз. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.